невдача, кисню і сильна спека – такі причини мору, гриби у річці Самарі біля селища Вербки, кажуть в облраді. Експрес-аналізи води провели кілька днів тому. Ще вони показали надмірну засоленість та мінералізацію. Уже наступного тижня пройде засідання екологічної комісії та мають вирішити, як покращити стан води. Нагадаємо, тиждень тому на узбережжя Самари викинуло кілька тонн мертвої риби. То не можна сказати, що взагалі кисню нема рощинного, він є і частково міг спричинити, але важко сказати, що це є основним фактором низький рівень кисню. Загальна ситуація з водними ресурсами, водними об'єктами в області, вона є доволі критичною і погіршується. Як через такі об'єктивну ситуацію, пов'язану з кліматичними змінами, так і через певні забруднення –